Суми залишилися без води, одесита задули балончиком за поцілунок з чоловіком. В Росії за ніч спалили кілька нафтобаз, а Франція погрожує заборонити бити по Росії. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Суми залишилися без води в результаті нічної атаки дронів. Кілька районів також поки лишаються без світла. Аварійно-ремонтні служби зараз працюють над відновленням електропостачання. Міськводоканал повідомив, що нині, а знеструмленими залишаються всі об'єкти підприємства. Також влада організовує підвезення питної води. Неспокійно цієї ночі було і росіянам. За повідомленням РосЗМІ, безпілотники атакували там одразу три райони Краснодарського краю. В результаті атаки була пошкоджена антена зв'язку. Також на кількох нафтобазах спалахнули резервуари для зберігання палива. Губернатор області поспішив заявити, що невідомі дрони були збиті, але наслідки атаки точно вказують, що таких пошкоджень уламки б не спричинили. Попередньо одна зі знищених нафтобаз належить компанії «Лукойл». Також є інформація, що атака минула без постраждалих. Воздух! Сюди, давай, за бетонну стіну, хто? Нормально, все, осколки не пойдуть уже. Нормально, нормально, братчик. Все, мінус. А от в Одесі без постраждалих не минулося. Чоловіка там задули балончиком за поцілунок з іншим чоловіком. Сімейна пара відлупцювала сусіда за сексуальну орієнтацію. Відомо, що сварка почалася в чаті будинку. Коли ж переписки виявилося не досить, автора відео, де той цілується із чоловіком, запросила вийти у двір. У відповідь на плювки в обличчя та образи той застосував газовий балон. Безпрецедентну угоду на 100 років Україна готується укласти із Великою Британією. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Таким став результат першої розмови із новообраним прем'єр-міністром Кіром Стармером. Нагадаю, напередодні у Великій Британії було призначено нового прем'єра країни. Також зміни відбулися і в англійському парламенті. Які тепер стосунки очікувати між Лондоном та Києвом? Та чи вплинуть призначення на підтримку України? Дивіться далі у сюжеті. Я йду з посади лідера партії. Не відразу, але щойно буде вжито формальних заходів щодо вибору мого наступника. Ось він, результат дострокових парламентських виборів у Великій Британії. Консерватори, які перебували при владі з 2010 року і змінили за цей час 5 прем'єрів поспіль, зазнали нищівної поразки, показавши на виборах найгірші результати в історії партії. В той же час офіційний підрахунок результатів підтверджує, що лейбористи отримують щонайменше 328 місць в Палаті громад. Це вже перевищує мінімальну більшість у 326 мандатів, а значить, на Туманному Альбіоні можливі зміни. Ми зробили це, ви агітували за це, ви боролися за це, ви голосували за це, і ось тепер ця година настала. Зміни починаються зараз. Саме Кір Стармер після аудієнції у британського короля стає новим прем'єр-міністром Великої Британії. Сьогодні британський народ виніс протверезний вердикт. Нам є чому повчитись і над чим подумати. Я беру на себе відповідальність за поразку. Варто зазначити, що в британському суспільстві ставлення до консерваторів останнім часом все більше погіршувалося. В результаті їхні опоненти й перемогли з таким відривом, якого Британія не бачила майже чверть століття. Консерваторам точно доведеться піти. Вони завдали країні таких великих збитків, і їх взагалі не мало бути там. Зараз моя злість настільки велика, що я навіть не можу висловити це словами.
Але хоч британське суспільство і покладає на лейбористів величезну надію чекати кардинальних змін у зовнішній та внутрішній політиці офіційного Лондона, не варто. Про це прямо заявив навіть сам новий міністр. За словами Стармера, країну не можна змінити одним клацанням вимикача. Тож, упевнені політологи, не варто чекати і будь-яких змін щодо підтримки України. Нічого не зміниться в політиці великобританської політики по відношенню к Україні. Тобто, підтримка залишиться прежней. Основна боротьба, в принципі, була не по поводу внешньополітичних орієнтирів, а по поводу внутрішніх економічних, соціальних проблем. Представники найбільших партій Великобританії і лейбористської, побідівшої і проігравшої консервативної, вони однозначно за продовження, за несниження підтримки України. А ось відносини офіційного Лондона з Москвою чекають значно серйозніші зміни. Аналітики запевняють, новий прем'єр і його більшість в палаті громад із Путіним цацькатися не стане. Підтримка України і протистояння Росії для Британії, для британської політичної еліти є таким моментом продовження, тобто реалізації своєї суті геополітичної, а іменно о протистоянні диктаторам і агресіям. І не стоїть чекати, що буде якийсь сюрприз, і руководители нового лейбористского правительства станут говорить, как Орбан или как Фіцо в Словакії. Це якраз та історія, коли можна не обговорювати. Чому? Тому що Британія у своєму зовнішньому векторі залишається незмінною. Чи то лейбористи, чи то консерватори, так само, як і Сполучені Штати Америки, чи республіканці, чи демократи. Це дуже історична демократична країна, яка має свої переваги, має свої вади. Але що стосується зовнішньої політики, британці завжди були яскравими супротивниками поширення радянської експансії ще після Другої світової війни і російської в тому числі. І в них із росіянами дуже багато скандалів і протиріч. Тому, в принципі, підтримка України ніяк не зміниться. Принаймні, меншою вона точно не буде. Але більшою може бути. Немає такої російської ракети, яку б не могла збити Україна. Про це заявив Володимир Зеленський. За це літо Україна планує вдвічі збільшити можливості нашої протиповітряної оборони. І ми вже маємо конкретні результати, каже президент. Нові рішення про передачу партнерами додаткових комплексів очікується і на саміті НАТО, який пройде вже наступного тижня. Я дякую Німеччині за Patriot, який вже в Україні. Сильна новина. Ще одна сильна новина. Дякую Сполученим Штатам за ще один крок для зміцнення нашої ППО, наших Patriot. Працюємо далі і будуть обов'язково нові рішення. Тим часом Франція може заборонити бити їхньою зброєю по Росії. Про це заявила лідерка французьких правих популістів Марін Ле Пен. За її словами, якщо партія Ле Пен здобуде перемогу на парламентських виборах, Україну чекає новий етап стосунків із Парижем. Зокрема, партія Національного об'єднання скасує дозволи на удари по Росії, а також виступить проти відправки французьких військ до України. Нагадаю, парламентські вибори у Франції пройдуть завтра. Ще один симпатизант Кремля пішов іще далі. Замість обіцянок той вкотре відправився до Москви говорити з Путіним. Віктор Орбан після візиту в Київ поїхав до Росії. Візит намагалися приховати і тримали його в секреті до останнього дня. Але кортежі, якими той розсікав біля Червоної площі, не помітити було неможливо. Про що говорила та яка справжня мета візиту, дивіться далі у сюжеті. Віктор Орбан у Москві. Його візит до кінця залишався таємницею. Але приховати приїзд європейського політика у Росії не змогли. Пропагандистські ЗМІ на випередки повідомляли про кортеж Орбана. І нагадували, що угорський прем'єр – один з небагатьох, кого Путін зустрічав у Кремлі на початку лютого 2022 року, незадовго до повномасштабного вторгнення в Україну. І що Орбан – єдиний представник країн ЄС та НАТО,
який відвідував Москву вже після військової агресії, офіційно на похорон Горбачова. Тепер Володимир Путін садить Орбана за короткий стіл. Нагадаємо, угорський прем'єр кілька днів тому вперше за 12 років відвідав Київ та провів переговори з президентом Зеленським. Це відбувалось у перший же день після того, як Угорщина хоче на найближчі півроку стала головувати у Раді Європи. Ні Путін, ні Орбан не стали приховувати. За зачиненими дверима кілька годин вони обговорювали так зване українське питання. На неділі я був в Києві, і тому зараз я знаходжусь в Москві. Мектопостолтом я залаш пунктук месе ваннокедьмаштол. Я по опыту понял, что позиции очень далеки друг от друга. Háború lezárásához és a béke megteremtéséhez szükséges lépések számosok, magas. Нужно сделать очень, совершить очень много шагов для того, чтобы приблизиться к завершению войны. De a dialógus és a párbeszéd helyreállítása tekintetében az első fontos lépést ma sikerült megtenni, és folytatni fogom ezt a munkát. Однако же важнейший шаг мы сделали, установили контакты, и я буду работать и дальше в этом направлении. Візит та виступ Орбана підтвердив думки, які лунали напередодні. Проросійський політик виконує на замовлення Кремля функцію човникового дипломата. Він отримав відповідь на ці пропозиції і поїхав до Путіна їх передавати і обговорювати, тому що одна справа – телефонна розмова, а інша справа – це публічність такого процесу. І окрім того, такою публічністю зараз Кремль намагається продемонструвати, що ми готові до переговорів. Росія готова до переговорів, але зі своїми умовами. Або, направду, це ж можна було б зробити не публічно. Передати, зателефонувати і так далі, провести розмову, про це ніхто не знав би, а тут є явна демонстрація публічності. Значить, Кремль зараз переслідує за ціль дійсно показати усім, що він готовий до припинення війни або до її заморозки. Тому що, якщо зважати на ті пропозиції, які Путін висуває в публічній площині, то про справедливий мир взагалі мова не йде. Те, що хоче Україна, справедливо хоче Україна. Він висуває, знову ж таки, вимогу повертатись до переговорів у форматі стамбульських мирних угод. Можна з ними знайомитися. Знаємо, що це і території, і денацифікація, і демілітаризація. Те, що Путін не буде відступати і використає перепочинок, аби напасти на Україну з новими силами, розуміють вже не лише в Україні, а й Європі. Тому миттєво, як інформація про візит Орбана лише з'явилась, і генсек НАТО, і голови євродипломатії заявили, до Москви він поїхав з приватним візитом без повноважень. Але у Росії відіграють свій сценарій. Орбана презентують як представника євроспільноти, хоча його фігура, як переговорника, викликає безліч питань. Але тут є одразу проблема. Коли запускають переговірника, то переговірник – це та людина, якій довіряють з обох сторін. Трампу довіряють тільки зі сторони Трампу. Орбану довіряють тільки зі сторони Росії. Для нас він ворог. Людина, яка хоче загарбати наші території, яка не поважає наш суверенітет, людина, яка блокувала нам гроші. Ми повертаємося знову до переговірника, який не є нейтральним. Це переговірник, який є частиною путінської російської гри. І навіть попри те, що його може використовувати Китай, може використовувати Трамп, він на 99% належить самому Путіну. Тому сказати, що це нормальний переговірник, ми не можемо. На візит угорського прем'єра до Кремля вже відреагувало МЗС України. Там запевнили, що візит Орбана відбувався без погоджень або ж координації. І підкреслили, позиція Києва ніяких перемовин про Україну без самої України залишається незмінною. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о 12:00. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.